У Кам'янському завершився щорічний конкурс громадських ініціатив бюджету участі. Цьогоріч містяни подали 79 проєктів. Втім, через порушення правил конкурсу до голосування допустили тільки 61. За них кам'янчани проголосували впродовж 2 тижнів. Зрештою, обрали 11 кращих. Про громадські ініціативи, які здобули перемогу, далі у сюжеті. Серед тих, кому пощастило здобути перемогу у 2021-му – Центральна бібліотека імені Тараса Шевченка. Її проєкти в категоріях «Екологія», «IT та культура», а також «Інфраструктура» посіли 2-е місце. Автори зазначають, бюджет участі допоможе зробити книжки доступнішими для містян. Наше бажання було таке, щоб упростити доступ до нашим бібліотекам і людям, колясочникам, людям з інвалідністю доступ був відкритий. Ми закупимо сканер для книжок. Для сканування газети ми придбаємо фотоапарат. Другим етапом закупимо обладнання для зберігання цієї інформації і подальшому ми будемо розміщувати її на нашому сайті. От у ліцеї номер 13 незабаром з'явиться новий спортивний майданчик. Нині ж дітлахи займаються на полі, яке за півстоліття існування вже зносилося. У ліцеї, кажуть, серед учнів чимало переможців та призерів змагань різного рівня. А з оновленням матеріально-технічної бази, розповідає вчитель фізкультури Олег Телятник, юні спортсмени досягнуть ще більших результатів. Ми плануємо побудувати багатофункціональний майданчик, який буде включати декілька видів спорту. Це в основному ігрові Віди спорту – баскетбол, волейбол та міні-футбол. Ми кожен день моніторили ці голоси, залучали якомога більше друзів, колег, родичів, тому дуже-дуже-дуже хотіли перемогти. Переможців обирали в 4 категоріях – екологія, IT та культура, просвіта, охорона здоров'я, фізкультура та спорт, інфраструктура. На втілення у життя 11 кращих проєктів з міського бюджету Кам'янського витратять майже 2,7 мільйона гривень, кажуть у департаменті економічного розвитку. Ми задоволені, що проєкти в цьому році дуже цікаві, вони не тільки такі формальні придбання чогось, так? Вони вийшли за ці межі, це і проведення заходів, екологічні проблеми. Сьогодні ми готуємо проєкт рішення міської ради, в якому кошти будуть передані головним розпорядникам коштів і вже будуть розпочати конкурсні процедури, після яких буде реалізація проєктів. Цьогоріч у конкурсі взяли участь 16 тисяч кам'янчан, а майже 27 тисяч людей віддали свої голоси на користь тієї чи іншої ініціативи. Мальвіна Карапиш, Роман Харченко, Open News, телеканал «Відкритий».